Там буде відмічена траса стрілочками, це буде приблизно 2,5 кілометра по парку. Для тих, хто не зможе пробігти 2,5, буде альтернативна траса на 1 кілометр. Основний девіз забігу – не біжи до лікаря, біжи разом з лікарем. Ми підкреслюємо те, що медики за здоровий спосіб життя, за те, щоб зміцнювати своє здоров'я і менше звертатись до медиків.